10 років тому Закарпатська область започаткувала співпрацю з чеським краєм Височина. Наразі партнерство успішно триває. Сьогодні Закарпаття має побратимів в Височині. Це Ужгород має побратим місто Іглаву, Пілігрімо має побратим місто Мукачево. На осінь має підписатися угоди Ждярна, Цазов, Хуст, Явічки, Берегово, Чоп, Нове місто на Мораві. І це буде шосте місце. Я розраховую, що на весну вони підпишуть договір про співпрацю і налагодять між собою контакт. Ми приїхали, аби познайомитися з керівництвом міста Рахів та налагодити зв'язки для майбутнього партнерства між Раховом Закарпатської області та містом Требіч краю Височина. Відвідали середню школу, лікарню, садок. Працюючи напряму, кожне місто може отримати інвестиції, співпрацювати у сфері освіти та медицини. Край Височина і надалі виділяє кошти в рамках співфінансування для соціальної сфери Закарпатської області. Павел Яната наголосив, вже готовий допомагати Рахівській лікарні ліжками та меблями у ДНЗ номер 4, який наразі відновлюють і ремонтують за європейськими критеріями. Ми сьогодні маємо у складі делегації з краю Височина, мера міста Требіч, і ми сьогодні попередньо вже домовилися про підписання братерської угоди між містом Рахів та містом Требіч Чеської Республіки. Представники краю Височина сьогодні знаходяться в садочку номер 4. Вони виявили бажання допомогти закупити мебель для садочка номер 4. Дошкільний заклад номер 4, що в Рахові, наразі на етапі реконструкції. Тут вже незабаром відкриють ще 4 додаткові групи для дошкільнят. Питання створення нових груп у дошкільних закладах особливо актуальне, в тому числі і для гірських регіонів. Наразі ремонтні роботи в ДНЗ на стадії завершення. Роботи першого поверху ми зробили за кошти державної субвенції, дякуючи народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці. Якість робіт їм дуже сподобалася. І в найближчий час за кошти краю Височина буде закуплена мебель для садочка номер 4, тобто для цього нового корпусу. На Рахівщині чеська делегація оглянула і ряд інших соціальних та культурних об'єктів, що допоможе встановити тісніші зв'язки та бути ближчими до європейських стандартів.